Рівненська обласна державна телерадіокомпанія представляє радіоп'єсу «Серце солдата». Автор Ірина Данильчук, звукорежисер Юрій Мусаєв. І створив Бог людину по своєму образу і подобі, і вдихнув у неї вічну душу. Він подарував нам життя. Чи ж вправі ми його забирати? Руку, тільки руку, залиште! Мене звати Олександр Григорович Вознюк. Корицький район, село Бриків. Я з 26-го року народження. Я інвалід війни першої групи. Я воював на першому Українському фронті, потирав руку на фронті. В 44-му році. Ми йшли вже в наступлення, як ми стали окопуватися, і снайпер не попадає в голову, бо голова то нагнута, а рука то зверху. І в мене попав у руку. Перевив мені руку, і я став паузувати назад, ну і рука ж кров, то мене товариш подповз, мені помог. Ну і потім вже подібрали мене санітари в санроту, перев'язка, жгут наклали, а потім на звіти відправили у польовий госпіталь, і там мені вже операцію робили. Просив, кажу, що кочуку ставте, не ріжте руки мені, бо я ж молодий хлопець, мені 18 років, дали наркоз, як я просинаюся, це на кого, нема руки, і все. Не людина йде на війну, а війна вривається у її домівку, руйнує, забирає найдорожче, а по собі залишає біль. Молча Любов Олексіївна. Я 41-го року народилася за місяць до початку війни. Я пам'ятаю, як летіли німецькі самоліти, а нас ховали в житі від тої бомбування. І щоб ми не плакали, мама знаходила якісь німецькі гудзики, німецькі монети і давала нам забавитися, щоб ми не плакали і не кричали. Неволя живої душі не уб'є, але крила зламає, а в серці залишить глибокі рани. І байдуже, що земля кругла і небо одне на всіх. Це не твоя батьківщина, і холод пронизує звідусіль. Це ще до осені, знову набір Німеччину. Мені ще на той час не було 15 років. Приходить поліцай, готовте Пашу, я їй приніс повістку, її беруть в Німеччину. Збиралася і поїхали. І як ми приїхали, то це оказалось зборний такий лагер під Берліном. Ну я на той час захворіла, бо їхали ми в тих вагонах, уже холодно було. І мене в санчасть направили. Я там тиждень пролежала, я вийшла. Ну я вийшла, мовно там ліс був. Я сіла під якимось деревом. І плачу, не так і зараз, а як діти плачуть, ревла. Підійшли люди з Полтавської області, були з Чернігівської, ну, з усіх кінців. Поговорили, бачиш, наскільки тут. Все буде гаразд. І було сказано, полюби ближнього свого, як самого себе. Не убий. Абзонюк Олексій Гаврилович, 29-го року народження. Лікар, який віддав все своє життя госпіталю. В роки війни я був дитиною, я тоді тут був, в цьому районі, в село Білі. Найбільше вразило це, як розстрілювали солдат. Німці ненароком налетіли на село мотоциклами, ніхто не ждав. І пішли зразу по селі шукати по всіх. Два солдати десь лишились. Якби в їх не було зброї, може б вони їх і лишили. Оскільки в їх була зброя, вони не могли лишити зброї, тому що могли наші їх покарати. І, коротше, вивели на поле і розстріляли. Документи ті лишились того, хто хоронив. Родичі, звісно, не знають, де вони похоронені. Війна не закінчується доти, поки не похований останній воїн.
Кукурудза Володимир. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» є загальноукраїнською організацією. Основною метою товариства є пошук, ексгумація, перепоховання та також впорядкування існуючих захоронень по всій Україні, як військового характеру, так і цивільного. На жаль, на території України було дуже багато військових дій в різні війни, в різні епохи, і в нас дуже багато таких невідомих поховань розкиданих по всій Україні. Вони заплатили життям за життя. У Другій світовій війні загинуло понад 8 мільйонів українців. Із них майже 4 мільйони до сьогодні вважаються пропавшими безвісти. Прозвучала радіоп'єса «Серце солдата» Рівненської державної телерадіокомпанії.